Напрямки співпраці, створення помісної церкви та незалежність релігії від держави. Такі питання порушували на зустрічі керівники волинських православних релігійних єпархій з головою облдержадміністрації Олександром Савченком. Священнослужителі запевнили, що релігійних протистоянь на Волині немає. Однозначно в Україні повинна бути одна помісна церква, і протистояння між православними взагалі як тільки повинні зникнути. Так складалася історія, так розвивалося життя. Кожен вибирав свою якусь певну ідеологію до певного часу, але все тече, все міняється, нічого вічного в цьому житті немає. І православні, як ніхто, повинні в першу чергу шукати ці цінності, які і ідеї, які їх об'єднують. І нас більше об'єднує, чим нас щось роз'єднує. Керівники єпархії запевнили, що ніяк не можуть домогтись простих речей, аби екзамени студентам не призначали у великі релігійні свята, культурні звітні концерти не проводили в піст, ринки і супермаркети не працювали у суботу і неділю. Кажуть, усе це сприяє миру і спокою в державі. Справді, ми стараємося, щоб було в мирі. Якщо якісь такі проблеми є, то вирішується, щоб справді не залучати влади, а тихенько, мирно, коли були такі якісь там в деяких районах, то старалися якось дружно. Чи з народних депутатів, чи з наших добровідносин, щоб це було, щоб Волинь представити як найкраще. Олександр Савченко погодився з пропозиціями керівників єпархії та додав, що на Волині має бути релігійний мир. Я дійсно знаю і вірю в те, що ви мудрі люди, які розумієте життя і знаєте, як це все хрупко сьогодні відбувається. Хтось незадоволений просто життям. Хто незадоволений, чи хтось там якісь політичні вподобання, але ми всі чудово знаємо, що найгірші, найкритичніші війни – це на релігійному ґрунті. Також очільник області нагадав, що у 2019-му Волинь святкуватиме 590 років з дня з'їзду європейських монархів у Луцьку. Ця історична дата є важливою для регіону, тому керівників єпархії закликали до участі в урочистостях.